складі 8 осіб, звернувшись при цьому до Майдану, з дуже великою бідою українською. Це з реформуванням судової системи. Ми вам доповідаємо, як офіційному державному уповноваженому президента на прийом звернень про те, що сепаратизм в Україні розпочато з Одеси. Розпочато народним депутатом України Черним Сергієм Ківаловим. Сьогодні ця людина продовжує займатися депутатською діяльністю. І що нас особливо збурює, що представляє інтереси нашої держави в міжнародних інстанціях з питань судочинства. Я б хотіла вам нагадати, і нагадати Петру Олексійовичу, що Майдан український, який забрав життя Небесної Сотні, розпочався саме з бунту проти судової системи, правоохоронної системи. Ця людина вбила судову систему України, вбила українське право, яке ще розпочалося з Конституції Пилипа Орлика. З 2010 року на своїх телеканалах Сергій Ківалов веде активну пропагандистську діяльність, яка спрямована на підрив національної безпеки України. Відкрито називає Україну Малоросією, те, що сьогодні пролонгується в Думі Російської Федерації, практично знищує судову систему, поневолює патріотично налаштованих українців, зокрема й в Одеському регіоні, дає прямі директиви суддям, що їм робити в тих чи інших випадках, і зачищає повністю, зачищає гендерну ситуацію в Одесі, в Одеському регіоні, я думаю, що по всій Україні. У нас до вас пряме запитання. Що ви маєте намір робити, і що робити нам у такому випадку? Тому що якщо не буде прийнято це рішення по Сергію Ківалову, якщо не буде звернення президента України до Верховної Ради з питання зняття депутатської недоторканності і подальшої пролонгації питання притягнення Ківалова до кримінальної відповідальності, ми змушені будемо, я підкреслюю, ми змушені будемо тоді знову звертатися до Майдану і в силовий спосіб змінювати ту ситуацію, що склалася. Ми дуже вас просимо наше звернення, яке сьогодні ми привезли до вас за 500 кілометрів, зареєструвати і відреагувати в найкоротший термін. Я передам зараз слово іншим людям, тому що вони дуже хочуть виступити. Але при цьому ще раз наголошую, що ми повторно приїдемо до Києва, але вже тоді наше звернення до Майдану буде носити зовсім інший характер і зовсім інший формат. Будь ласка. Правоохранительна система в Одесі і судебная власть, которая сейчас существует, никаких изменений не получилось после революции февральской. Все то же самое, как они и действовали, организованная преступная организация с целью завладения имуществом граждан, с целью завладения их бизнесом продолжает действовать. На сегодняшний день никаких изменений в данном вопросе не происходит. Судебные власти принимают незаконные, неправосудные решения, связанные с незаконным осуждением граждан, привлечением их к уголовной ответственности. А судебная влада и прокуратура препятствуют привлечению к уголовной ответственности своих подчиненных, которые именно этим и занимаются. На сегодняшний день в Одессе так же само привлекаются к уголовной ответственности те граждане, которые препятствовали беспределу судебной власти, беспределу городской власти по завладению имуществом, муниципальным имуществом города. И также само привлекаются к уголовной ответственности вообще в действиях которых люди, в действиях которых нет ни событий, ни состава преступлений. И по 4 года эти судебные дела расследуются в суде Приморского района, Киевского района. Апелляционный суд Одесской области принимает заведомо неправосудное решение, чтобы те люди, которые, те сотрудники прокуратуры и милиции, которые привлекли заведомо незаконно людей к уголовной ответственности, заведомо незаконно превысили свои обязанности, полномочия и задержали их, и арестовали их незаконно. Так же само продолжает работать и действовать вопреки закону. Я хочу обратиться к президенту Украины по вопросу кадрового. Петр Алексеевич, не делайте ошибок предыдущего президента Ющенко, который после полугодичного укрывательства Сергея Кивалова наградил его орденом Ярослава Мудрого. Вы совершаете
ошибку Ющенко. Люди вам этого не простят. Те кадровые назначения, которые готовятся сегодня в Одессе, волнуют каждого одессита. Сегодня идет слух с администрации президента о том, что новым губернатором Одесской области, председателем Одесской областной государственной администрации готовится стать Алексей Гончаренко. Это прожженный регионал, который работал на то, чтобы сохранить власть Януковича, на то, чтобы она укрепилась. Всю жизнь свою, всю политическую карьеру он посвятил этому. Каким-то образом он стал в вашем ближайшем окружении. Если такие кадровые назначения будут и дальше, люди не доверят вам управление страной. Хочу напомнить, что те чиновники, которые начали сотрудничать с гражданским обществом, это пример прокурора Одесской области Николая Стоянова, сегодня подвергается жесткому прессингу за то, что он начал антикоррупционную борьбу. Обращаюсь к вам. Необходимо взвешенно, с учетом мнения территориальных громад, принимать кадровые вопросы. Кадровое решение – это ваше будущее. А звернення зачитають? Звернення? Будете зачитувати, чи ми перейдемо приймати? Ні, воно б юридичне, там дуже багато юридичних формулювань, які дуже довгі. Давайте тоді пройдемо.